Аварія, яка трапилася 5 липня неподалік села Верхній Коропець Мукачівського району на автодорозі Мукачів-Рогатин, ледь не стала фатальною. Потрапилась дорожньо-транспортна пригода за участі двох автомобілів – легковика «Джелі» та вантажівки. Менше ніж за хвилину після вчинення самого ДТП поблизу проїжджали поліцейські офіцери громади – це Василь Маренич та Василь Басараб. Поліцейські одразу зупинили автомобіль, кинулися до задимленої машини, яка потрапила у аварію. Поліцейські витягнули із-за керма автомобіля, якого защемило водія. Це мешканець міста Ужгород, віком 56 років. Чоловік саме повертався додому. На момент аварії чоловік почав втрачати свідомість. Правоохоронці оперативно надали йому кваліфіковану допомогу. На щастя, інших пасажирів у машині не було. Поліцейські надали йому необхідну першу домедичну допомогу, викликали швидку і колег, які вже в подальшому документували дорожньо-транспортну пригоду. Для того, щоб потерпілий не втратив свідомість, поліцейські постійно підтримували з ним розмову. Так чоловік поділився, що їхав до родини в Ужгород. Але в дорозі, можливо, від спеки йому стало зле. Ми відразу зупинилися, побачили, що з автомобіля почалось задимлення. Я взяв сумку медичну і побіг зразу до водія. Витягнувши з автомобіля, мій напарник зразу зателефонував на швидку, поставив його на землю і почав надавати йому домедичну допомогу, перев'язувати. Завдяки миттєвій реакції та фаховості поліцейських потерпілому вчасно надали домедичну допомогу. У рамках кримінального провадження, розпочатого за статтею 286 Кримінального кодексу України, слідчі встановлять усі обставини та причини дорожньо-транспортної пригоди.